Серед кількох скульптур, які зберіг час у збудованому в 1630 році Свято-Миколаївському костелі, а через 100 років і монастирі отців Бернардинів у Бережанах, ось ця, яку вже оглянули фахівці Львівської національної академії мистецтв. Може, то пінзель? Може. Вони казали також, може. Але це важко сказати, тому що пінзель є і як його роботи, і пінзель є як його школа.